Всім привіт, друзі! Ради вас вітати, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні поговоримо про дуже важливу частину нашого життя. Для багатьох вона такою не була ще буквально 24 лютого. Ну тепер сподіваюся, всі розуміють, що напевно. Навіть якщо ви цивільна людина, хоча зараз таке враження, що в Україні можна бути тільки умовно цивільним, мені здається, так от, навіть якщо ви цивільна людина, знання е, тактичної медицини, якихось елементарних азів е, того, як треба діяти, просто якщо поруч з вами поранена людина, я вже мовчу, якщо ви поранені, це може статися будь-ким, будь-де, в будь-якій точці України, в будь-який момент. Ну, Я думаю, не, не треба нікому пояснювати очевидні речі. От, тому, якщо ви досі ще досі нічого про це не знаєте, це дуже велика проблема. Е, ну, і от, власне, все це і не тільки поговоримо з одним з тих, хто ну в принципі давно ще й до 24 лютого цю всю історію, так би мовити, допомагав і Збройним силам передавати і, взагалі, звичайним людям. Ну а після 24 лютого це також тим більше важлива історія. І зараз у нас в гостях керівник добровольчого підрозділу тактичної медицини північ Влад Чумаченко. Добрий день, пане Владе. Доброго дня. Я правильно там нічого не наплутав? Ні, Все вірно Ну, да. супер. Е, ну, по перше, я так розумію, що два слова. Тобто, в звичайному житті ви е, займалися, так би мовити. Ну, це не неправильно буде сказати екстремальними видами спорту. Ну як би сказати. Но, Ну розкажіть пару слів, як ви прийшли до тактичної медицини, що я так розумію, це ж не випадково, що ви стали цим тренером. Ми про ваш підрозділ, чим ви займаєтесь для того, що ви просто ну люди в'їхали угу. в, в хід справи, так би мовити. Я деякий час ще до анексії Криму працював гірським рятувальником, власне, в горах Криму в контрольно-рятувальній службі. І паралельно з цим почалася моя мій шлях як гірського гіда. Тобто я водив там на різні сходження, скалазні тури, походи і, і так далі. І в якийсь момент стало зрозуміло, що те, що ми робимо на рятувальних роботах, а, скоріше всього не завжди вірно. І в мене з'явився власний запит на навчання. Тому я пройшов навчання сертифікації як інструктор з долікарської допомоги, базової підтримки життєдіяльності. А, на той момент я вже там все менше і менше працював як гірський рятувальник, а, а, долучався виключно як волонтер. Але все більше почав викладати саме до лікарської допомогу там для цивільного населення і для людей, у яких на це був запит. Ми також написали з моїм побратимом авторський курс для людей, які ходять в складні експедиції, ну і так далі. 14, 15, 16 роки я кілька разів їздив в зону АТО. Тоді ще там це не називалася тактична медицина. Ну, власне, ми не знали, що це так називається. Просто мої побратими з одного з добробатів казали, що ти точно навчаєш людей, проїдь, розкажи нам щось, бо цих знань немає. І тоді я поїхав, зрозумів, що не всі ті речі, які ми викладаємо для цивільного населення, вони будуть ефективні під час бойових дій. І почався такий шлях, тривалий з перервами. Навчань саме тактичній медицині на початку цієї фази конфлікту стало зрозуміло, що ситуація буде дуже схожа на 14-15 роки через те, що масштаб набагато більший, а отже, значить, і там медичної до медичної підготовки також буде не вистачати. Я зібрав команду людей. У нас є і бойові медики, і практикуючі лікарі-хірурги, і рятувальники гірські в минулому і так далі. І інструктори досвідчені. І власне, ми. На протязі останніх місяців, сім місяців, там місяць йшов на формування, підготовку і так далі. Сім місяців ми їздимо по всій країні, безкоштовно навчаємо військовослужбовців. І був такий момент, коли ми приїжджали, викладали за стандартом курс за стандартом Тітрісі, бо ми є сертифікованими інструкторами саме за закордонними стандартами. і Нещодавно от, підвищені кваліфікації пройшли. Ми викладаємо, розповідаємо, це турнікет, він сертифікований, має бути таким оце, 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 оце. А виявляється, що в хлопців цього немає і в найближчому там якомусь майбутньому не планується, що воно з'явиться. Це було ще на початку війни. В сенсі, тобто не було. Не елементарних, вона же ж ми тут пишаємося, що у нас так тмет на такому високому рівні. Рятують, люди розуміють, там у цих там бомжеї жгути Есмарха. А у нас тут ситуація була на початку дуже нерівномірна. Один з добробатів, який боронив Макарів, містечко на Київщині. Ми їх озброювали, якщо так можна сказати, різаними камерами велосипедними замість джутів, бо по дві камери було у кожного, бо не було. Але ми почали шукати можливості збирати гроші в Європі, шукати фонди тут. І ми дійшли до того, що зараз кожен військовий, який проходить наш тренінг з тактичної медицини, отримує одразу після тренінгу аптечку. Це така максимальна стала схема. По перше, ми оминаємо всю бюрократію, передачу на склад, підрозписи і так далі. Тобто, це наш подарунок. А по-друге, людина отримує аптечку і людина отримає знання, які нею користуватися одразу. Саме тому цілий ряд фондів співпрацює з нами, бо вони певні, що якщо вони своїм коштом зібрали ці аптечки, склали, то вони точно потраплять в руки людини, яка вміє нею користуватися. Бо найкумедніше, що ми почули, ми після тренінгу такому ну, досить літньому може, чоловіку видаємо аптечку, Він каже, блін, клас, нарешті. А то ми мені минулий раз волонтери дали, я не знав, що з нею робити, я додому відправив. Ну, тобто, тренінг і аптечка, вони мають ходити, ходити поряд. От власне цим ми зараз займаємося. Ми навчаємо військовослужбовців, навчаємо бойових медиків. А через те, що саме мій підрозділ, ми більшою мірою намагаємося робити це Донецьке, Південь, ну, Херсонський напрямок і Харківська область. Тобто, ми часто буваємо дуже близько до зони бойових дій, як медики, ми від там останні кілька місяців залучаємось також на евакуацію. Допомагати на прильотах, лікувати людей, бо ну бойових медиків велика кількість, але не всі з них медики декого просто призначили. Він ще проходить навчання, інколи доходить до смішного, що в там в приміщенні 30 умовних медиків, а ніхто не може крапельницю поставити. Тому не проходить так? ну інколи буває. Ну армія виросла дуже швидко, ніхто не був готовий до такого масштабу. І медиків не вистачає також дуже дуже сильно, особ... ну, кваліфікованих, бойових медиків саме. Вот власне, так і що так в двох-трьох реченнях, от те, чим займається мій підрозділ, ми отримали статус позаштатного центру разом з нашими побратимами з збройних сил України, позаштатного центру тактичної медицини при збройних силах України. Тобто нам деякі задачі доводять, доводить наше командування позаштатного центру. Ми закриваємо ті зони, де там регулярна система підготовки угу. не справляється. Там, угу. де виникає потреба терміново або провести навчання, або забезпечити чимось. От власне тому більшу частину часу наших ротацій ми проводимо десь там ближче до лінії фронту. Північ це тому, що ви з самого початку працювали по півночі. Ти маєш ну, мені просто цікаво, чому північ. А я останньо, от після анексії Криму мене дуже захопили українські поліції. Uh -huh. Я придбав будиночок на Житомирщині, там скелі, кар'єри, річки. Uh -huh. Uh -huh. Я об'їздив майже всі заповідники Полісся, І Я рахую, що це дуже недооцінений там, uh -huh. туристично природньо регіон, і він мені дуже до душі. І, тому, ну, і власне наша е, організація зареєстрована на полісі, тому ми обрали таку назву Північ. Ну і є там другий такий е, сенс у цьому. Нас е, менторять, допомагають нам в навчанні. Інструктори зі Швеції, тобто скандинави mm. приїжджають до нас на північ України, тому ми подумали, що північ це саме те слово, яке, яке на, нам підходить. До речі, наскільки от я би сказав, я не щоб нікого не образити, просто мені цікаво, чому вже зараз після такого досвіду можуть навчити нас європейці, які дуже часто. Навряд чи брали участь в якихось серйозних бойових діях там, і так далі. Тобто, мені здається, що з точки зору, може, я помиляюсь, але мені просто цікаво, е скажімо так, досвіду певного, який зараз вже отримали і в принципі українські медики, і особливо ті, які спеціалізуються, от такі, як там, тактична медицина, і тим більше ті, хто прямо там напередку. Мені здається, це ми можемо вже дуже багатьма е поділитися досвідом, чи я не правий? Uh, правий. Uh... Ну, перше, головне люди, які приїжджають нас навчати, в них там по три чотири війни. Тобто вони ато їздили це. з місіями Об'єднаних Націй угу. е в гарячі зони. І надавали там допомогу розлогу. А по-друге, е ми проходимо сертифікацію саме як інструктори, і це не завжди там про якісь маніпуляції медичні, там як розрізати, як голку ставити. Uh -huh. А це ще й про те, як викладати це системно. Uh -huh. Там є системний підхід, тактична медицина зонована, тобто так, тактична медицина для кожного військового, тактична медицина для uh -huh. бійця рятувальника, uh -huh. тактична медицина для бойового медика там, взводи роту це зовсім інший комплекс маніпуляцій. Кому що дати, в якій кількості, от це власне те, чому вони навчають нас, і навпаки, це постійний обмін досвідом. Якщо все буде так, як планується, то після наступної ротації ми їдемо до них гості, нас запросили на їх конференцію в, да, в Швецію, для того, щоб ми якраз розповіли про те, як малим ресурсам навчати великий об'єм військовослужбовців в от таких складних умовах. Тобто вони. Дуже багато роблять запитів на наш досвід. Вони спілкуються з медиками, з інструкторами, змінюють потрошку вже. Ну, це до нас доходить у вигляді чуток, поки що, але обіцяють, що взимку вже будуть змінювати офіційні протоколи, ті, за якими працюють країни НАТО і їх союзники через <зв. характер <зв. війни. Наприклад, От, ну був період досить тривалий, коли в протоколах, якщо тебе поранено, є етап допомоги, допомога під вогнем. Там головне на що робився акцент, що веди вогонь у відповідь. Зараз ми приїжджаємо, наприклад, там друга лінія оборони, обстріляний підрозділ, вони пості до них дістають, а але дістають там реактивну артилерією, ствольну артилерію, тобто вони постійно, мають поранених да. постійно. А вести вогонь у відповідь з автомата в таких обставинах немає Смислу, сенсу. Да. Да. Тобто зараз працюють з зонуванням. Зараз працюють, наприклад, там є такий елемент, якщо є пошкоджена плевральна порожнина, треба наклеїти таракані, ну, да, да, не, да. не було. У них на базовому етапі її немає, вони її не клеять. Коли ми почали спілкуватися. Чому? Бо в них набагато швидші темпи евакуації, навіть коли вони працюють в складних регіонах. А у нас там ну, віртушки літають зараз дуже погано, тому вся евакуація автомобільна, стан автомобілі стан доріг всім відомий. Тому ми говоримо, що ну, хлопці, камон, нашкодити цією штукою складно. Просто можна її безглуздо наліпити, це так, але це шкодить тільки кишені, там гаманцю. Ну, тобто, да. тобто, що краще давати це на базовому рівні. Деякі моменти по ліках, там ну і так далі. Тобто є моменти всі зараз потужні видання, які присвячені текмеду, вони вся максимальна увага на те, що відбувається в Україні. Шіпко. Кожен другий пост це уроки з України. Одна з історії, яку також зараз ми обговорюємо, у нас такі макети є для навчання там планування поранення, і там завжди якесь таке дрібне поранення, наче шріт, який залетів чи куля. Реалії артилерійського бою рани набагато більші, і тобто ці тренажери не завжди відповідають дійсності. То зараз говорять, що треба, значить, робити наступне покоління тренажерів, і все це, все це вивчається завдяки саме статистиці з, з України. Це очевидно, тому що ну давайте так, з ким воювали країни НАТО останні 20 там років. Це в основному були, ну давай так, якщо не будемо казати басмачі на тачанках, то називаємо це так. Е е Партизанського типу параліментарні угрупування максимум з важким піхотним озброєнням так, так тобто це автомати в ну міномет, да, да, максимально міномети, і того, гранатомети, інколи радянського типу. І тобто, головний контакт вогневий це був автоматний бій. Звичайно, так. і до нього готували переважно кількість. А, тут... людей. а зараз, як сказав мій побратим, один з бойових медиків каже: це війна лопати і аптечок. Тобто, ти, якщо ти десь там на третій лінії оборони, і в тебе немає озброєння для того, щоб відповідати контрбатарейною роботою, ти закапуєшся і тримаєш аптечку біля себе. Ну і на жаль, да. От до речі, я хотів спитати дуже цікавий момент. Я дуже багато разів зустрічав таку оцінку. Ну, тобто, це я, я ж кажу, я не буду там брати до уваги бредні всяка решись мерзості, типу там Путіних Но От коли ти читаєш там всякі різноманітні, ну скажімо, експертні оцінки, того, що відбувається, з якщо саме з точки зору так протиставляти українську армію і росіян, то е, я звучав такі цифри. Дуже цікаво, чоловіки підтвердити ці цифри. Що у нас на вісім поранених один загиблий. У них е, класика Другої світової війни, тобто один загиблий, на троє поранених. Правда чи неправда? При приблизно ми, ми ж не знаємо цю статистику. Навіть статистику наших поранених ми дістаємо складно по шматочках, ну, бо це секретний. За справація. що купив за те? Продає дуже схоже на правду. Дуже схоже на правду. Там е, такмет, якщо не другорядна, рядна, то третьорядна рядна певно навичка, які навчають навчають за досить якимись старими незрозумілими протоколами. Слава Богу. Там такі аптечки. От. Я чесно, я коли дивлюся, я реально я давну. Mm. Реаль... Ладно ж у Десмарха. Ну там там бінти, наприклад. Я от бачив нещодавно розпаковку. 80, сука четвертого року. Бінт! Де вони його знайшли взагалі такого року? Ну, це року? ще не рекорд. У нас рекорд 61-й Ми знайшли ЕПП. На жаль, mm -hmm. нашого, на жаль, нашого військового так, але десь він відкопав з музею на цей експонат. Так, є різне. Якщо ми говоримо, наприклад, про кидирівців і говоримо про ПВК, там є люди, які розуміються на тикмеді трошки, але їх замало, там це високі на великий відсоток. А загалом так в них не рахується головною навичкою. наприклад, в деяких країнах НАТО їх союзників є дві головні навички військовослужбовця. Навичка номер один це навичка володіння власною стрілецькою зброєю, і навичка номер два це тактична медицина. Бо саме від... Допомоги того, хто є першим на місці події, залежить взагалі відсоток виживаємості поранених людей. Тобто, в перші 5 хвилин вони навіть не золоті, вони платинові в перші п'ять хвилин зробити комплекс простих маніпуляцій, зупинити кровотечу, відкрити дихальні шляхи, то коли з'являється бойовий медик професійний, більш кваліфікований, у людини є пульс, людина дихає, йому є з чим працювати. Uh -huh. І саме тому ми є там противниками, коли викладають лікарі з лікарень, так мед, не розуміючись на протоколах, бо вони починають хлопцям розповідати там про перелом хребта, перелом шиї, перелом тазу. І коли ми приїжджаємо на евакуацію, питаємо, чого ви не робили нічого. Вони кажуть, ну ми боялися, що в нього там є щось з вище згаданого. Кажу, ну ви розумієте, що ви пограли зараз доктора Хауса, а робити треба було трошки по іншому в цей момент. Тому Це да. ну да, тобто, спроба діагностувати по якихось умовних симптомах без досвіду якихось важкі стани. Якщо треба було в цей момент там тиснути на рану, накладати джута і відкривати дихальні шляхи. Тоді медики вже вони зможуть попрацювати з іншими травмами. А я от хочу зрозуміти в цілому вашу оцінку і вашого підрозділу. Тобто, грубо кажучи, вони, ну, давайте так, це вже по-моєму притча в язицях, як то кажуть, що в принципі расистам по своїх солдатів, тобто вони взагалі не парять з цим питанням. Ну вони них же є медики чи як? Тобто, що який в у них рівень тактмеду? Тобто вони рятують своїх поранених? Чи там, по принципу, такое, а, ну, типа. Діба... Від підрозділу до підрозділу залежить, в деяких є медики. Ми навіть діставали трофейні ці сумки санітара, де також у більшості випадків все дуже старе. Ну тобто, старі і ППшки, і джгути і есмарха, і, і якісь ліки там, ну, все ну, сар... і балячки. Іди вперед, да? Ні, там, те, що ми дістали, там переважно все проти проносу було, ну, певно, що. Да, що... В ну, це в смислі. Це велика проблема. Навіть у нас хлопці мучаться періодично, коли тривали часто на позиціях. Не, ну, це баганого, да. Да. да, вона раніше чи пізно наносить удар. Але коли це єдиний ліки в сумці санітара, ну, це трошки дивно. От тому знаходили ці помаранчеві, ті, хто в радянській армії служив, помаранчеві коробочки з тюбіками уколами Ой, У мене така да, в дитинці да, була. Да, я да, розумію, да, про що да, мова да, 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 заходили, да. знаходили. Я не служив в радянській армії. Ну да, бабуся подарувала, мені. Так як точна раджува, така да, <laughs> да, там такі тюбіки, красиві От а да, інколи знаходиш там на залишках російських солдат на їх зброні і нормальні турнікети, але це скоріше виняток, ніж там система. А вони Ними користуватися, бо я купу бачив фотографії, там де видно, що він собі по два накладав, і все одно здох. Да, Це по-перше, навичка накладання. По-друге, не все, що виглядає як турнікет, є насправді турнікетом. Там ми говоримо про китайські і так далі. А, тому yeah. є така проблема. Не вміють це не проблема, це, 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 це... фіча. Так, да, Це як розділяти yeah, да. з тієї сторони, це фіча, з нашої сторони також на жаль трапляється ситуації, коли хлопці думають, що вміють користуватися, але, вона, не вміють. але не вміють. Ну і добре, що з'являються інструктори. Ми і чи інші, бо зараз дуже багато мобільних тренувальних підрозділів сформувалося з волонтерських інструкторів, і це круто. Хтось просто ближче до лінії фронту навчає, хтось там на полігонах, в тилових містах. Це всюди треба. Бо хлопці, які відійшли на відновлення, у них якраз є час на Повчити полігон, як є да. час повчитися, і там заходить навіть глибше і системніше, ніж коли тобі висмикнули з позиції його втомленого, не їв, не спав там на десяти редбулах і має ще е, кілька годин з тобою займатися це все та, складно, Да. да, да. Хоча це корисна дуже історія, і не мені звичайно радити, але я б на місці, знаєте, десь ти редбулах би цим займався, бо це дуже. Так, ну переважна більшість приходить і каже, що я кажу, ну ти явно, тобі явно складно, ти засинаєш. Може ні, ну іншого шансу не буде. Від цього залежить життя, я буду тут на занятті і тримаюся, займаюся. Ну тут зсу дуже багато історій про характер саме і волю до виживання, до перемоги і так далі. Ще одне питання. От скажімо, про ну от знову ж таки, якщо порівнювати нас з ними, то наскільки я розумію, ну у них рівень медицини в принципі гірший чомусь, от чи це не так, чи це так не можна говорити? Мені складно буде це прокоментувати. Я не знаю глобально всієї картини. Да? Тобто, зрозуміло, що пропаганда вона працює з двох сторін, і нам також показують, у нас теж можна знайти на броні. А да. може досі? Я зустрічаю да. намотані на Мотані, наприклад. Да, ладно. Да, це я колись казав, що це єдиний KPI моєї роботи. Тобто, коли вони зникнуть, це певно, що я вже нормально попрацював нарешті. От тому зустрічається таке і тут, і там. Тобто, ви з контексту смикнути пару фоток можна за. Навжди. але ж ти там система. Ну ну а, бачиш... те, що те, що до мене доходить, бо я маю кілька друзів, які тривалий час залишалися чи трималися за домівки там. ДРНР, ЛНР, і в них є там зв'язки в тих шпиталях, вони кажуть, що там також складно все з медичним забезпеченням, складно mm -hmm. з лікуванням поранення, вони перевантажені, не вистачає там знеболюючих і так далі, і так далі. Ну що власне для нас є гарною новиною, скоріше. Ну а як те, що проривається до нас, коли наші поранені хлопці потрапляють в полон, кожен другий розповідає, що там тривалий час не давали знеболюючого, тривалий mm -hmm. час не отримав антибіотики. Ну тобто, як якби цього вистачало. Катувати зайвий раз людину, яка є обмінним фондом, ну це або вони кончені вже вроди остаточно, так, або і... або цього не вистачає і так, і так. Можемо причому тратувати. я просто чому це питання задав? Тому що от мене постійно, я там якби я пам'ятаю в дитинстві, прочитав колись книжку там про те, як рахуються там втрати під час війни, там і так далі. І мені було завжди дуже цікаво, от коли я почав от, всі оцінки, скажімо так, втрат їх. Мене постійно, я трошки шокований тим, що тут такі великі розліт цифр дуже часто буває. І от мені здається, у мене пояснення якраз полягає саме в сфері медицини. Про що йде мова? Тобто. Офіційно загиблих у них може бути там насправді трошки менше. Але при цьому абсолютна більшість людей, які у них отримують поранення, вони потім не можуть повернутися, бо дуже не... їх погано лікують, або вони стають інвалідами, або. Ну, коротше, дуже хрінова якість медицини призводить до того, що, по, по суті, можна сказати, що поранений, ну з великою долею вирогідності вже не зможе повернутися на фронт. А у нас може навпаки. Да, так, і таких історій багато на щастя, бо ми зі шпиталями також співпрацюємо. Історії, коли хлопці після лікарні виходять і реабілітуються і повертаються або до інструкторської діяльності. Үм. Це тактика, вогнева підготовка, мінування і так далі. Тобто вони все ще корисні, все ще працюють е, працюють на державу і ну, максимально виконують свій військовий обов'язок, або навпаки, повертаються повністю до бойових дій. Таких історій дуже багато. Я ну можу сказати наступну статистику, що от є цей комітет з тактичної медицини, Tactical Combat Casualty, і кіркомітет, і в них є статистика, що якщо е, ті країни і ті підрозділи, які повністю імплементували саме такий підхід, у них з 12 поранених 8 виживає. Не з 10 чому саме з 12 рахують? Так, да, вони раху, рахували з 12. А Дивна чого? статистика. Не Мені скот, здається, не що не це звод. американський dozen, типу, дюжина. А -а -а. Що? Да. Блін, я баран, сорі. Це, це, це десь там. Це, це, це така 100%. арифметична звич... звичка скоріше. А, да. Do -do -do О, тобто вісім виживає. Тут варто розуміти, що поранених умовно можна розділити на три типи. То, поранений, який що б ти не робив, все одно виживе. Наприклад, травма ока, якщо mm -hmm. вона не складна, це неприємно. Це вимагає там вчасного накладання щітка. Евакуації, але в цілому людина швидше за все виживе. Е, поранений, який не виживе, що б ти не робив, і такі стани ну, також, на жаль, існують. І ти, да, він зараз поранений, але доля його, на жаль, відома. А наша робота вона лежить от з третім типом, який не виживе, якщо нічого не робити. І отут якраз і є оті порятовані життя. Тобто, що в перші хвилини е, його побратими зможуть надати допомогу, то далі медики вже зможуть. От, Наприклад, поранення в і у тебе артерія на стегні пошкоджена. Ну я просто знаю не стільки багато, на жаль, ну, прикладів, коли через таке люди помирали. Але в принципі тільки накласти правильно у нас був там майже драматичний випадок, і він був не на лінії фронту, це була Хмельницька область. Ми приїхали в місцеве ТРО навчати ще там перший місяць війни. Ще не зрозуміло, як це буде рухатися. Історія з півночі туди до Хмельниччини. І ми працюємо якраз розбираємо вузлові з'єднання тіла і стегнову артерію. І один чоловік він майже плакати. Почав каже, що, ну в чому проблема? Він каже: працювали, будували бліндаж, діск від болгарки потрапив по братиму якраз у цю зону. А він каже, я не знав, що зробити. Я збігав 200 метрів за медиком і назад з ним 200 метрів. І Він помер за, цей і він помер за ці 400 метрів, поки він збігав за медиком. Бо це стигло, так? Да, да, да. Тому тут да. перші перші хвилини, перші секунди вони реально платинові. Якщо і тому я кажу, що у нас інколи складна робота, бо у нас не так багато пацієнтів. Ми евакуюємо. Це у нас таки другарядна задача медична. А ми не, не завжди бачимо результати своєї роботи, бо ми передаємо знання, які рятують там от, на першій лінії. Тому намагаємося спілкуватися з хлопцями. Я підрозділ, які ми навчаємо, дуже багато, тримаємо з ними контакт, просимо розповідати про успішні історії порятунку. Нещодавно ми приїхали з Донецької області і через буквально пару днів позиції хлопців обстріляли, і ми отримали від їх медика повідомлення, що дякую за навчання, шість врятованих хлопців. Такі історії надихають. От зараз, якраз трошечки хочете про цивільний так би мовити, аспект справи поговорити, бо, що, понятно, в мене є купа питань до вашої діяльності, до фронтів все буде цікаво, але думаю, треба людям пояснити, тому що от з вашої точки зору, наскільки зараз е велике охоплення в принципі, курсів тактичної медицини по людях? Тобто, скільки багато людей пройшло, цікавляться, звичайно. Це дуже нерівномірно буде от для великих міст, і для, і для провінції. Буквально пару днів тому ми працювали на полісі, також дуже близько до кордону з Білорусією, і проводили навчання власне для військових. Mm -hmm. А там настільки активна сільська громада, що представниця громади підійшла, каже: до нас ніхто не їде. Будь ласка, приїдьте приїдь навчить людей, бо тут реально було страшно 30 днів в окупації. Там і так далі. і Так далі. А я де не згадую кому це десь там біля. Ну не да, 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 десь там біля. громада, десь там да. Але, ні, ну в тому районі да, так, не неважливо. Важливо, що є запит навіть mm -hmm. в селі у громади вже є запит mm -hmm. на ці знання. І важливо зрозуміти, що для того щоб принципово змінити статистику виживання людей під час надзвичайних станцій і ситуацій, і якихось бойових дій, хоча б 20% населення мають володіти такими знаннями. Для того, щоб охопити 20% населення, всіх інструкторів, що є зараз, завантажити, якщо навіть щоденно, це на п'ять років наперед. Я йшов не на 10. Тому одна з таких головних задач. Ми працюємо з цивільними. Mm -hmm. У нас є, ми зберігли контроль рятувальну службу України, та що рятувало людей в горах. Ми зберігли цю організацію. Головна її задача зараз навчання цивільного населення. І таких школ ще досить багато, і досить mm -hmm. багато з них якісні провайдери, таких знань. Але та історія, якою ми зараз рухаємося, це виховання нових генерацій інструкторів. Mm -hmm. Бо якщо ті інструктора, що є, будуть продовжувати щоденно працювати. Рано чи пізно вони закінчаться. Mm -hmm. вигорання, втомлення, все що завгодно, життєві будь-які обставини. Тому ми маємо робити покоління, покоління, покоління інструкторів і маємо розгортати осередки, які навчають до лікарській допомозі у кожному обласному та районному центру. Ми цим займаєтеся. Ми цим займаємося е, інші наші партнери, друзі, колеги також цим займаються, і це одна з важливих частин там нашої діяльності на цей момент. А запит шалений, я запит думаю. шалений, коливається цей запит в дні обстрілів великих міст. Цей запит миттєво злітає вгору, тому роботи дуже багато попереду. І моя улюблена робота. Коли я, я не багато зараз працюю з цивільними, бо я більше виїжджаю саме з військовими, там я і мої побратими посестри. Є нас крило, яке працює з цивільними, але я долучаюся залюбки, коли ми працюємо в школах. Це кайф, коли ти навчаєш вчителів. Це окремий кайф, бо вони ну поряд з дітьми. У мене донька ходить до школи. Я б бажав, щоб людина, яка доросла, знаходиться з нею, і діти. І ми почали робити це з деякими школами ще до війни, та й і хвала директорам цих шкіл, що вони виходять на нас. Було вплоть до того, що фінансування немає. Вони просто з батьків збирали гроші. а Вони незначні, коли там військовий комітет скидається, і замовляли для дітей тренінги з до лікарської допомоги. І це справжній кайф. Бо по перше, дітям дуже цікава ця тема. По-друге, вони максимально активні, включені, бо це ну, цікава історія, яка рятує життя. І по-друге, ти розумієш, що от якщо ця дитина хоча б раз на рік буде потрапляти на такі тренінги, реально є шанс, що в екстремальній ситуації вона згадає і вміє, зможе використати ці знання, ці знання на практиці. Тому була б на то моя воля, я б зобов'язав певно школи проходити подібні тренінги регулярно. А ну єдине питання щодо якості, бо інколи школи до нас звертаються. Я кажу, так у вас же проводили. Я кажу, там прийшли, показали 40 сорокамінутний фільм про долікарську допомогу і пішли. Ну це навичковий тренінг. Тут треба все робити руками. Ну, Жута накладати, рано тампонувати, серцеву серцево реанімацію робити. Це тренінг навичок. Тобто тут набагато важливіше, скільки годин практики буде, ніж скільки годин ти там поспілкуєшся з харизматичним інструктором з долікарської допомоги. А вас збройні сили до себе не хотіли забрати? Бо знаючи, як у нас діють деякі генерали, подумають о, таке красиве і умне і не моє, А ну іди сюди. сюда ні у нас є запити періодично піти в штати, але на цьому я не відкидаю вірогідності, -віро що в якийсь момент ми опинимося в штаті як бойові медики. Тонечно, а опинитися. Вибачте, опинитися Це, це ок, абсолютно. Але на цей момент я розумію, що ми є більш ефективними на тій позиції, де ми є зараз. Бо... У нас немає вихідних, ми працюємо дуже багато, свідомо, mm -hmm. і оця роль добровольця вона дозволяє нам бути вільними і максимально ефективними. Якщо в якийсь момент часу у нас почнуться складнощі з фінансуванням, зараз слава Богу, нас підтримують mm -hmm. люди, донатори, спонсори і так далі. Ми працюємо максимально ефективно. Якщо буде складнощі з фінансуванням, і якщо буде ускладнюватися ситуація на фронті, у нас кожен з мого підрозділу розуміє, що ми або стаємо окремим підрозділом евакуаційним до когось із наших побратимів посостей. По полків, бригади, так далі, або розходимося бойовими медиками там по різних. Підрозділах приблизно Е, ну наразі у нас активний кістяк п'ять людей. Це ті люди, які постійно виїжджають на ротації. І ще до 15 це люди, які в позиції інструктор-волонтер, тобто вони отримали інструкторську кваліфікацію, але вони ще тримаються там за робочі місця. Є обставини по здоров'ю, там є обставини сімейні. Тобто вони не можуть на великі ротації в небезпечні зони виїжджати на тривалий час. Тому там вони забирають там тренінги в тилових містах, вони забирають mm -hmm. тренінги на полігонах. В районі 15 людей, але зараз дуже широка мережа колаборації між різними -підрозділами, підрозділами. Тому інколи таке, що ми пишемо до наших там побратимів, там ті самі солом'янські котики, наприклад, mm -hmm. відомі досить. Та пишемо, що там друзі, треба пару інструкторів, бо там на полігоні треба перекрити. Центр підготовки та забезпечення бойових медиків Саші Стерлікова. Також ми mm -hmm. дуже багато перекидаємо запити один одному. Я приклад я їду на Харківщину. Він каже, там є два медики, просто додай їх кудись в тренінг, бо їх там нема куди. Тому співпрацюємо, перекриваємо. Ця країна дуже потужна саме горизонтальними зв'язками. Ця історія працює краще всього. Я сорі, чому спитав, бо я не буду там називати центр одним і зовсім іншим, яким там я займаюся, тому числі. Просто скільки разів ми вже відбивали це, коли приїжджає якийсь генерал, каже. Як цікаво! А завтра ми вас їх мобілізуємо. Типа я вас до себе заберу. Тому я й думаю, коли ж уже хтось скаже О, які ви класні! Ну, а нас ну є, йдіть як, сюди". Да. У нас і команд командир позаштатного центру, він підполковник Збройних сил України і він в штаті, і він як янголохоронець а, тримає, цьому... тримає крила над нами і зберігає нашу ефективність, за що йому честь і дяка. О, да, да, це бо, ваш пері... да, бо періодично намагається нам там натікнути, що машина у вас дуже гарна там. Зброя ви купили собі, ну і так далі. Таке да тактика. Ну це ні просі в любові до збройних сил. Просто це ж теж своя така відомчалогіка. Я ж какої красиво моє намірення? завжди позитивно. Тобто, ця людина виходить з того, щоб забезпечити своїх людей Звісно. безумовно. Добре, тепер повертаючись до, скажімо, ну от саме військових дій. Мені мені дуже цікаво, вот чий момент зрозуміти. Ну, по-перше, таке тупе питання. Забезпечення аптечками, в принципі, я так розумію, на даному етапі вже більш-менш в основному добровольчими формуваннями, але норм. Тобто без аптечок людей нема. Да, я радше скажу, що зараз без аптечок людей нема. Зараз ми працюємо з іншим, тобто ми продовжуємо їх роздавати. Бо є питання до наповнення аптечок. Uh -huh. Тобто uh -huh. аптечка, як факт, вона сталася: фонди, волонтери, армія, хтось щось забезпечує, але інколи всередині аптечок або повністю все можна викидати, окрім сумочки. З чим проблема, от в першу чергу, в чому uh -huh. питання? Немає через те, що не прийнята на рівні збройних сил mm -hmm. оцей стандарт, який прийнятий в НАТО бліди всіх їх союзників, не до мене питання. Це до командування медичних сил. Це туди з цим питанням. Да. Через це будь-який виробник турнікетів, який може виписати сертифікат собі, він стверджує і пройти якісь там тестування умовні чи безумовні в українських якихось роз... так от. А, ну, на, на кшталт Найбільше, того, да? Да. <laughs> ні, ну там до щось подібне. Да. Він виписує собі сертифікат і якимось чином намагається через волонтери, через ще щось постачати свої вироби там до армії. До, доходило до, до реально до страшного, тобто ми тестуємо турнікет на доплері з моїм побратимом. Він не працює. Я дзвоню людині і кажу: ви тільки, будь ласка, нікому. Ми вам навіть може спробуємо його доробити. Але я дуже прошу не передавайте. Не, не, не передавайте. Він мовчить. Я кажу, чого мовчати? кажу, ми вже продали 250 штук. Я кажу: ну хоч не військовим. Ні, ну ми продали волонтерам, а кому вони віддадуть, ну, ми ж не логично, знаємо. Да. <смітна> <та>. Ну тобто <смітна> доходить реально до, до, до страшних таких. Тобто, зараз питання це наповнення, якість наповнення. І тут також треба бути максимально пильним, бо нам передали 40 класно вкомплектованих аптечок. Ну от на фоці, блін, турнікет, кат, все, все як треба, і е, наша посестра Олександра. Вона молодець, вона побачила і щось, засунювалася. Вона, і ми знайшли турнікет Кат. У мене сьогодні вийшло відео в соцмережах, максимально схожий. От по всьому, в одному місці, вони в інструкції належали, і ми спалили, що це реально підробка. Накладаєш на ногу, крутиш його там п'ять разів, і можеш виконувати вправи присідання Бьорпі, тобто він не працює. Він робить боляче, він закусує шкіру, але ну, тобто, не, не закусує да, до артерії, да, Так, да, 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 да. тому тут саме до якості зараз. Ну і все одно ми продовжуємо передавати аптечки, бо, наприклад, підрозділ, з яким ми зараз працювали, вони там, і коли вони вийдуть із там умовної зони бойових дій, невідомо і Хлопці часто кажуть: не давайте в мене є. Я кажу, візьми, будь ласка, другу. Бо якщо щось станеться, і ти розмотаєш свою аптечку там на себе чи на побратима. Навряд чи сюди знову приїдуть якісь такмеди тобі передасте ще одну аптечку. Тому бери другу, і хай буде там, хоча б другий турнікет, хоча б другий гемостатік і бандаж. Тому от нам... ще, ще проблема ока, бо ми тільки про турнікети, не теж не єдине, що є в аптечці. Ще, О, ще, ще блін, прокат. дякую за питання. Оклюзійні наліпки. Оці що ми згадували, це проблема. По-перше, ну так, так так та сама історія, як і турнікети, вже всі більш мене знають, що є кілька турнікетів, які визнані комітетом з тактичної медициною. Вони 100% працюють. Угу. Тільки не, купаємо, не купуємо пам'ять. Будь ласка, якщо можна для людей ще раз, щоб вони почули про всяку, Ну, з тих, що в Україні можна дістати купити або за кордоном. Це вперше турнікет Кат Application Аплекейшн. Далі Special Operation Forces турнікет або СОФТІ. Угу. Далі компанія SAM, У них є турнікет SAM-XT, Далі у нас TMT – Tactical Mechanical Tourniquet. І є ще турнікети там з механічною системою, такі речі, як да, на да, сновборді да, зачіпок. Да. Але вони дуже рідко зустрічаються, навіть певно, що немає сенсу їх називати. Тобто CAT, SOFT, SAM, TMT – це ті турнікети, які точно працюють, і вони є сертифікованими. І в інтернеті купа відео, як відрізнити підробку від оригінала. Хоча б користуючись цим, можна їх брати. Оклюзійні наліпки те саме. Ну, це ж наклеєчка, нам кажуть, це ж наклеєчка. При... Ну, приходять китайські оклузійні наліпки, які ще на момент діставання з пакета приліпають в нього так, що коли ти дістаєш, звідти вже вона зруйнована через те, що ти її силою витягав, а вона вся розлізлася. Тобто. Їх просто немає, їх дуже мало цих оклюзійних наліпок, Це проблема. А такі з ними вже немає проблем. Більш-менш ну принаймні. Ну там у нас в підрозділі є навіть запас, що ми зараз передаємо їх бойовим медикам. Тобто не вкладаємо в аптечку в одному бійцю один гемостати, а вже там нам приходять там на ротацію. Виїжджають бойовий медикажен. Мені. Там 40 штучок, кажу, без проблем тримає працює. Тобто сформували запас, а раз ми сформували запас, значить воно якось більш менш вже врівноважилося. От оклюзійні наліпки це проблема. Якісні окклюзійні, бо китайських цих там сіро зеленого такого квадратиків... — їх ми не, не робимо. робимо. Україна не робить своє. Робить «Київгума». гума. not the best, але, ну, але працює. Якщо але уважно залежно. обтерти, якщо уважно обтерти зону наклеювання, так щоб вона схопилася і обережно наклеїти, спрацює. А так, як це роблять там, деякі топові західні виробники, коли ти можеш майже там, на як є там, на бруд, на кров наліпити і воно схопиться, ну, таких поки не робимо. Mm. Вот. Тут а... варто, варто розуміти ну, всім, хто хоче забезпечувати людей аптечками, що не тільки турнікети є стандартизовані комітетом, є визнані турнікетом гемостатики, є визнані турнікетом оклюзійки. Угу. Це не значить, що в світі інші не працюють, але ці точно працюють, хачать всі, всі зразу ті передали, о, згадали, є ж це, це, це Целекс. Ой, келекс, або як його там. Целекс, правильно? целекс. Та ні, я жарте. Я розумію, просто кажу, всі тільки його хочуть завжди. Ну да, да, да. Хоча в а... Україні, до речі, навчилися гемостатики робити. Наскільки да. я знаю, досить непогані. Тут уже не обов'язково за американськими полювати. Да, да, абсолютно вірно. У нас є там. Я не знаю, чи можна називати там. В та вирішили. ну, будь ласка, прошу кровоспас. Вони підтримують нас, і ми тестували. Ну нам просто було цікаво, і ми на живих тканинах. Тестували. Гемостатики тампонували їм в реальних умовах, mm -hmm. і ну, купа відгуків. Там треба розуміти, що є різний склад гемостатиків. Ну, конечно, вони по-різному да. працюють. Інколи, да. там, коли бойовий медик отримує і там починає тампонувати каоліновим гемостатиком на людині, яка вже в стані гіпотермії, він буде працювати погано. А потім виходить експертний пост ці гемостатики лайно не працюють. Ну, це, на жаль, кваліфікація медика сумнівна, тому він спробував таким гемостатиком надати допомогу. Ну, блін. А по ліках інших, тобто що у нас наскільки у нас скомпоновані аптечки в принципі? Тобто, це ж окей, це найважливіше, понятно, це на поранення. А якщо ну от що там ще має бути, чого нема, з чим і що говорити про про, про поранення і ліки? Є такий пігулковий набір, який називається пілпак. Угу. Туди входить три препарати: це парацетамол, мілоксікам і моксифлоксацин. Це два знеболюючих різної дії у великому дозуванні. ну, там достатньо великому і антибіотик широкого спектру. Якщо Якщо на рівні підрозділу точно запевнилося, що у військових немає алергії на ці препарати, і що на рівні підрозділу домовилися їх вкласти в аптечку, то тоді дають такий алгоритм, що якщо є відкрите поранення і евакуація там довше, наприклад, двох годин, ти можеш прийняти цей пілпак. Він не зніме, якщо це серйозна травма, він не забере біль повністю. Ну, у нього немає такої задачі. Біль це друг парамедика. Людині боляче, я розумію. Краще йому гірше, що він відчуває, де болить і так далі. Не Але він, да. він понижує біль до терпимого рівня. Тобто mm. з цим вже можна працювати. Це те, що має бути. і Проблем з цими ліками немає. Ми тут нещодавно формували пілпаки для одного підрозділу, просто за свої кошти в аптеці купили. Mm. Це в Харківській аптеці, тобто mm. навіть не в Київській. І сформували деяку кількість цих пілпак, пілпаків на підрозділу. Більш складні ліки, реальна проблема це м, плазма. Для переливання, mm -hmm. бо це, там, фізрозчин, лактат Рінгера не завжди є найкращим вибором для заміщення об'єму крові, яку втратив поранений військовослужбовець. Тобто от плазма це проблема, прям велетенська. У мене є лікарі, які кажуть, я бачив дві пляшечки за всю війну. Це да, так от. погано. Знеболюючи саме якісні, але з цим проблема, бо це наркотичні засоби, і ну, тому я ну, тут не знаю, тут на державному рівні треба це регулювати, я тут не є сторонником, щоб просто відкрити аптеки і роздайте всім тітамін. Ну ні в якому разі це погано закінчиться, але якось забезпечувати медиків цим цим треба. А далі все пройшов. Що у нас сьогодні? 4 листопада. Похолодало, хлопці на позиціях, сира, мокра, ну і так Підель далі запалення легень. Так, да, ми вже такими коробками веземо там всі все, що від горла, від ну і так далі. і так далі. Медпункти вже роблять такі запити, починаємо передавати всі ці історії. І ще з цікавого сезонного, скільки ми вже в листопаді про це говоримо, це активні засоби запобігання гіпотермії. Гіпотермія дуже небезпечний стан для будь-якого пораненого. І Якщо влітку загорнути там в термоковдру, це ще як-небудь вирішує питання. То взимку цього вже буде недостатньо. І що це треба? А, активні засоби це е, грілки. Mm. Це може бути банальна mm. пляшка, mm. наповнена гарячою водою, а є два типи хімічних. Є mm. такі, що одноразові, активувалися, погріли mm. е, і виконали, а є зараз такі з'явилися багаторазові. Активував там, кристалізація відбулася, вона пару годин віддає тепло, потім прокип'ятив її, і вона знову готова до використання. Оці ті речі, які я бачу сенс от зараз забезпечувати бойових медиків такими речами, бо, ну. Вінтер із Камінь. Це факт. Не, я просто, сорі, я, я це все розумію. Просто я трошки іншим займаюся. Uh -huh. Я, чесно, я не лізу в такт тому що я розумію, що типу, це, тим, тим треба окремо займатися. Це, ну, я, це, чув, це, я розумію, блин. про що ти говориш, але просто доявляється. Максимально крута позиція, бо люди намагаються займатися тепловізорами, такмедами, клізмами одночасно. Виходить виходить не ну, дуже. У нас також були запити там, бо ми з сфери туризму-альпінізму, а розкажіть про спальники, про калунки. Я кажу, хлопці. Ні. <с. Я <с. займаюся так медом, є туристичні магазини, там класні консультанти, дуйте туди, вам там все розкажуть. Це, розкажу. це взагалі не проблема, мені да, не здається. Да. Е, добре. М -м, от ще одне питання, скажімо так, ну загальне, скажімо так, стратегічне, Скільки, ну, от скажімо так, свідомі солдати, я би так сказав, ти вже говорив, що вони там тіпо, навіть під було, булами там чи там чим дорним приходять? Тобто. В принципі, солдати вже розуміють важливість, вони всі вчаться, вони завжди готові переймати досвід і так далі. Нема кожа... ну що ай, йдіть. Головна, ну там є дві причини роботи з такими запереченнями: перша mm -hmm. причина це, як я називаю, помилка вижившого. Тобто, син мами моєї подруги був ранений і робив так, там сивав тампони собі в рану, або целакс нагрівається, або, або, або. І треба спочатку довести обережно. Тобто, це має бути дуже високий рівень інструктора, uh -huh. щоб він спокійно розлого пояснив людині, що її думка є не тільки хибною, а й потенційно небезпечною для решти людей. І тому інструктор, який викладає базовий рівень такмеду, має знати хоча б рівень сілес, для того, щоб uh -huh. вміти пояснити ці всі нюанси. А і друга проблема це для нас, бо ми працюємо дуже близько до лінії фронту. У нас, коли ми навчаємо інструкторів з такмеду, бізнес-тренери приходять їм, їх навчати навичкам публічних виступів. Чому? Бо як я кажу, тебе треба собі продати, бо ТАКМЕД це зазвичай від їх відпочинку відкусили кілька годин і сказали, що ти підеш на ТАКМЕД. І Якщо людина реально втомлена і вона ще не розуміє, бо там, де й були поранені, там не треба мотивуючих спічів. Всі все, все розуміють. Все працює. Мене інколи зупиняють і кажу, там внутрішні кет безпечно накладати на. Плавали, знаємо. Далі. кажу, дякую, клас. І вони розповідають, там, скільки годин у їх побратимів були турнікети. А є той момент, коли інструктор має зайти і пояснити оцю всю статистику, що хлопці, я розумію, що ви втомлені, але якщо ми зараз цього не пройдемо, Завтра то вірогідність виживання кожного з вас, вона просто в геометричній прогресії падає вниз. Тому давайте ми зберемо зараз залишки сил і попрацюємо, бо це важливо. І це також від персоналі тренера. тренера дуже залежить. У нас є, на жаль, інструктори, які. Розраховують на те, що їх там чекають. Тебе там не чекають. Ти або несеш свою місію, і ти розумієш, що це за місія. Заради кожної краплини, крові військового, ти встаєш щоранку і один і той самий тренінг сім місяців читаєш кожного дня. Або це просто спроба почухати власний власне его, там зірка, інструктор, тренер. Тому терпіть мене, Да, приймайте який є. Ну, не можу не спитати, напевно, якісь. Найстрашніший випадок з тої практики, яка була от уже 24 лютого, і найщасливий якийсь. Для того щоб просто люди розуміли, що таке робота. От так ну, я сорі, я не міг да, цього не спитати. Да, е... Ну саря да, <зас> да. абсолютно нормально. Найтрагічніші випадки це наші роботи. Ми багато до часу проводимо в Харкові і в Харківській угу. області. Це роботи на місцях прильотів по цивільному населенню. У людей, які виконують ці накази, немає ні честі, ні совісті, ні людяності, ні права. А це не називатися... люди? Да, ну скоріше де нема права називатися людьми. Це найстрашніше, бо людина зі зброєю в формі вона обрала свій шлях. Вона розуміє, що в будь-який момент часу виконуючи свою роботу, вона може загинути. А коли ми в харківських дворах збираємо побачите, по, по частинах рештки людей, і не тільки рештки, а це зруйновані долі, це інвалідності, це зруйновані житла, і це найскладніше. Ми працювали кілька тижнів тому. Я думаю, що громадськість пам'ятає, в Харкові в гуртожиток Так, да, Звичайно. так. Ми працювали на цьому прильоті, відпрацювали там е сусідні будинки, де там також руйнування. І з одна жінка попросила з неї зайти в будинок, зібрати якісь дорогоцінні речі. І на це було болісно дивитись, коли вона з під завалів шукала другу шкарпетку зі словами, що далі зима, я не знаю, що буде. І в цей момент, ну це най найважчі випадки, Ох. навіть не рештки людей. Ми до цього там як це не сумно звикли. А це важко дивитися на зруйновані долі людей, які не є комбатантами, які просто жили своїм цивільним життям. Щасливі випадки, ну скріжчику меднів ну щасливі випадки, це у нас є запити такі. Ну це з останнього свіжого. Допомагаємо шукати бійців, які отримали поранення, були несвідомі і загубилися по лікарнях. І коли Навіть ми допом... таке. Мать моя Честенька, так. Да. Ну, бо тебе вивезли, в тебе не телефону, ні. ну, буває таке, буває. І, типу, ну, да. ну, наприклад, людина без свідомості або буває там чи часткова втрата пам'яті. Так що щодав... медиваку його не, не визнає, то він такий. А якщо немає картки пораненого в аптечці вкладеної, там не записано, можуть не впізнати. Ну, його ж привезли в госпіталь, умовно кажучи. Там же питає, Це... старша сестра медична Май спитає. Я. Ти взагалі хто? Має, завдяки цьому інколи і знаходимо. І це от нещодавно там два таких щасливих випадки в мене було. Причому обидва випадки казали, що повезли в Дніпро. Починаємо шукати в Дніпрі, а знаходимо в інших містах. Ну, але щасливі випадки. А ми збираємо ще кумедні травми. Ну там не всі з них для ефіру. За інтригував. Це цікаво. Ну, хоч щось, я не знаю, військовослужбовець вирішив справити природню потребу в в кущики. Він забув туалетний папір і він обрав в якості замінника туалетного паперу гемостатичний бинт. На жаль, от такі кумедні випадки бувають. Тобто, бойове поранення. Да <ріст> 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 а це вважається, би ви Якщо Якби була то <ріст> да. <туди, ріст> Ну, добре, що він туди хоче, я не знаю, жгут Ти почав докладати, не будемо казати. Ну, Командних ну, історій буває багато. Даєш кажу, що не всі да, далі, не всі для ефіру. Тому да. це реально чувак, отак. Ну, ну людина відкрила. Ну просто дуже часто. Ну ви ж розумієте, що різні люди дослужити в армію. Людина там працювала фермером, і вона ніколи не була дотична до того всього. Він відкриває і їм медики часто підписують там бінт м -м -м пхати в рану. Ну щоб просто було зрозуміло. Він Він відкрив ну бінт. Ну бінт і бінт. Під підходить. Ну Не жалко було бін так використовувати. Це так, ну, так, риторичне питання, звичайно. Ну. Ну, це також невелика така проблема, що є хлопці, які вже діяльність волонтерів сприймають, як, як то має бути, тому ми завжди кажемо, що хлопці, нормальна скомплектована аптечка це 100 доларів. Тому ми не можемо це просто віддати. Ми спочатку навчимо вас, і ви тоді будете розуміти ціну цієї аптечки і тоді передамо. Бо так, гемостатичний бінт в якості туалетного паперу це дорого-багато. Но... <свят> Очень дорога, банка, <свят> я б сказав, да. і я не можу не спитати ще такий момент. Е, е, улюблена теза рашистської пропаганди про те, що значить українські військові йдуть в атаку, всі завжди на, на... Под наркотиками. Що ти от завжди читаєш, от, одна, значить, ми по ньому 10 пуль, а он типу продовжує йти там. -та -та. Е, це правда? У нас там якісь лютий наркотики. Там винт, там прята, канішне це все там, правда. Да. Наші Да, солдати ходять в атаку только під наркотиками. Це для наших російському гачів. Ні, звичайно, їм не зрозуміти, бо ми боронимо свою землю. У нас зовсім інший рівень мотивації. Зовсім інший. Тому і вони не можуть зрозуміти деякі вчинки наших військовослужбовців, бо за нами наші жінки, сестри, діти і так далі. Тому того рівня героїзму, який вони колись демонстрували під час Другої світової війни, там вже нема. Бо вони не розуміють, за що вони б'ються. А ми розуміємо це вже на генетичному глибинному рівні. Тому хай вірять, що, що захочуть, в наркотіки, наркосіки, це вже ну думаю, що не наша справа. Просто мені цікаво, от от, от звідки ця пропаганда про те, що значить всі, всі да, які-та, це вони надивилися в фільмі про Другу світову війну, що там льотчикам давали цей господи пірвітін. Читанкістам я просто не можу, і то далеко ж не всім. То я просто не розумію. От звідки ця ще все це йде? От от, вся дрянь це класична робота пропаганди намалювати якомога жахливішу картину з цієї сторони. Принаймні, якщо в половину цієї картини повірять, то це вже успіх. Так, вони ж бояться навпаки будуть, що типу наркомани, їм п**ер, типа, все, там, будуть і ті, не упадуть. Боятися будуть хлопці з тієї сторони в окопах. А мама буде виказати єдину мобілізацію, там наркоманів треба вбивати в фашистів. <рес> кстати, да, це теж правда. Тому, тому да, да, Да. Ну і напевно такий момент дуже коротко, останнє питання. Скажімо так, що для тебе буде перемогою? От коли, коли ти для себе вирішиш, що все перемогли? Uh, у мене вчора був день народження, і багато я людей дякую. Багато людей мені бажало або перемоги, або або мирного неба і закінчення війни. Так, от після всього, що я побачив на фронті, мене закінчення війни не влаштовує. Мене влаштовує перемога. Uh, я uh, хотів би, щоб ми відбили всі наші землі, повернули цілісність. Мені не потрібна Білгородська область. Мені не потрібен Красна Краснодарський край. Там є люди. Вони мають робити свій вибір, uh -huh. з ким їм далі продовжувати існувати. А мені потрібна моя ціль, цілісна держава, і перемога буде, коли ми станемо трошки схожими на вище згаданий Ізраїль. Коли закінчиться війна, в мене все ще буде багато роботи, бо ми маємо бути. Я більше не хочу, щоб ми прокинулися. Я маю на увазі на рівні суспільства. А прокинулися 24 лютого, тобто не готові до того, що відбувається. Я хочу прокидатися, відчуваючи, що все моє суспільство готове до будь-чого. Ну, золоті слова. Дякую дуже за те, що ви знайшли час прийти розповісти, тому що зайнята би дуже людина, тому дуже дякую за це буде. Дякую, можливість. що запросили. Просто... Да, нам важливо про це розповідати, тому дякую за можливість про це сказати. Я завжди тут тільки раді і буду старатися, щоб про це говорили більше, бо люди мають розуміти, що війна це ж не тільки стріляти, це і лікувати. Да. І не тільки лікувати, тому що це взагалі комплекс ставлення до власного життя і до того, що вибачте, людина, яка знає, що з собою робить, навіть в цивільному житті, це просто, ну по-моєму, просто знахідка. Це дуже важливо. Не а, о, ой Боже, що делать! Ну а, а більше так робить, друзі. Вибачте, да, на жаль, більше так да. робить, і ви це да, маєте да. розуміти. Отже, Влад Чумаченко, керівник добровітчого підрозділу тактичної медицини північ. До речі, вам же якось можна допомагати з точки зору рахунків там. Да, де це у буде? нас є соціальні мережі mm -hmm. Такмет Норс в інстаграмі і тактичної на північ у Фейсбуці. Там можна почитати, куди нам донатити, кому куди зручно. Будемо дуже вдячні, бо на це ми і закуповуємо для аптечок все і ремонтуємо авто, заправляємося. Ну і так далі. і так далі. Тобто, це підрозділ. Тому донатьте, друзі. Якщо у вас є якісь питання, це теж дуже важливо повірте. Історія не менш важлива ніж зброя, тому що це життя наших воїнів. Ще раз дякую і до зустрічі. Дякую.